Ви думаєте, що самостійно керуєте власним життям? Я вас розчарую. Колір сукні, марка авто, кількість дітей та фаворит на виборах у президенти – кожен вибір був вам продиктований кимось. Адже 80% людства піддаються психологічним маніпуляціям та гіпнозу. Світ навколо сповнений небезпек, ви мусите знати про них все, щоб бути напоготові. Ви дивитеся «Загублений світ». Я Ольга Ємцева. Вітаю. Це Сергій Васильченко. Він володіє сам і знає багато чого про технології впливу на свідомість інших людей. Здавалося б, що може бути краще? Та чоловік переконує, якби мав можливість, і з радістю обміняв би ці знання на звичайне людське життя. Тоді я не хотів жити. Я зненавидів себе через свою зовнішність, а ще більше через свою дурість. Колись Сергій працював менеджером з продажів. Роботу свою любив, мав гарні кар'єрні перспективи. Я дуже довго чекав цього підвищення. Працював як проклятий, щоб стати директором з продажів. І тут начальник викликає. Поговорили, випили. Все обірвалось миттєво. Пропозиція шефа обмити нову посаду для Сергія закінчилась автокатастрофою. Я за кермо п'яний не сідаю. Але як тут відмовиш начальство? Тим більше такі новини класні. Це вже потім Сергій зрозуміє. Його свідомістю зманіпулювали, примусивши вчинити проти власної волі та здорового глузду. Вжити алкоголь та сісти за кермо. Керування чужою свідомістю. Сергію воно зламало життя. Просто в цей момент на мільйони людей чиниться психологічний тиск. Їх змушують мимоволі вчиняти речі, які б вони ніколи не зробили добровільно та свідомо. Маніпуляції свідомістю – це причина більшості людських трагедій світу. Піднята вгору пряма рука та виклик «Зігхай» допомогли Гітлеру зомбувати мільйони німців. Ви переконані, що рішення ухвалюєте ви? Насправді все вирішують за вас. Демократія – найкращий ґрунт для маніпуляцій. Світ навколо сповнений небезпек. Ви мусите знати про них все, щоб бути напоготові. Кожен із нас хоча б раз у житті ставав жертвою стороннього впливу. За нас роблять вибір, а ми переконані, що це винятково наше рішення. Маніпулятори усюди – на вулиці, у магазині, в політиці, на роботі, у колі друзів. І навіть у церкві. Усі смикають заниточки задля своєї вигоди і всупереч нашої волі. Так було, є і буде завжди, допоки є люди і спілкування між ними. Маніпуляція – це управління людьми та їхньою поведінкою. Через певні прийоми маніпулятор приховано впроваджує в психіку жертви цілі, бажання та наміри, що суперечить її потребам. Саме за таким принципом з давніх давен діють усі державні інститути по всьому світу. Маніпуляції з'явилися відтоді, відколи людство почало створювати державу як таку і почало боротися за владу. З плином часу маніпуляції не втрачають своєї актуальності, а лише набувають нової сили. Люди навіть не підозрюють, що їх світогляд, потреби, інтереси та в цілому спосіб життя залежать від тих, хто керує їхніми думками та вчинками. Найбільший маніпулятор в усьому світі – це державна машина. Ще з прадавніх часів їй блискуче вдається створювати соціум, який живе в рамках моделі, яку держава створила та нав'язала своїм громадянам. Найперші держави, які з'явилися у світі, це було в Шумері,
в Південній Месопотамії. Вони були релігійні за змістом. Тобто головними особами в цих державах були релігійні жерці, да? Релігійні лідери. Тобто релігія давала можливість тримати в покорі народ, да? І змушувати його грати за правилами, які не він вибирав, да? Які йому спустила його еліта. Тут ми бачимо два основних напрямки маніпулювання людьми. Перший напрямок – це переконання народу в тому, що влада, яка б вона не була, вона має божественне право керувати цим народом. Це абсолютне маніпулювання, тому що, ну, яке може бути божественне право, в принципі. Да? І другий напрямок маніпулювання – це змусити цей народ, цих людей, кинути свої домівки, кинути свої родини, свої поля і йти за інтереси держави, за інтереси еліти, воювати проти таких самих інших людей. Жертвами масової маніпуляції з боку держави були не лише шумери. Унікальний приклад масової маніпуляції держави та державної релігії нам дає стародавній Єгипет. В Єгипті існувало таке релігійне переконання, що все найголовніше починає відбуватися після смерті. Тобто все життя єгиптяни займалися тим, що вони готувалися до загробного життя. Це такий чудовий приклад, як треба було пропісочити мозок людям, да, багатьом поколінням єгиптян, щоб вони до такого ступеня, до такої міри змістили пріоритети в житті. Такі історичні факти з абсолютно різних періодів. Але завжди автори цих сценаріїв мали спільну мету – морально поневолювати, а відтак підкорювати та тримати в узді людські маси. Для мене один з цинічних прикладів маніпуляції – це заява Адольфа Гітлера 1 вересня 1939 року про те, що поляки обстріляли містечко Глявіц або Глєвіце на польсько-німецькому кордоні, від якої, власне, почалась Друга світова війна. Це класична маніпуляція. Адольф Гітлер – неперевершений маніпулятор. Від його промов мільйони затамовували подих. Die Volksherr, kompromisslos, die einzige Macht und alleinige Macht in Deutschland. А його військо було готове йти за ним у рваних онучах за небокрай, аби лише одним народом, однією імперією та з одним вождем. Людина, яка говорила німцям те, що вони хотіли почути. А це один із базових постулатів успішної маніпуляції свідомістю мас. Гітлер обіцяв повернути німцям їхній вплив, і він чітко вказував, хто винен. Винні євреї, винні більшовики. Фюрер вправно спекулював цінностями німецького народу та гуртував людей навколо ідеї спільного ворога. Гітлер вибудовував все чітко, до дрібниць. Але прорахувався із вибором союзників. Він євреїв абсолютно не хотів вбивати, він хотів їх пограбувати і вигнати з країни. Спершу англосакси нічого проти цього не мали, допомагали навіть Гітлеру це зробити. Коли стало зрозуміло, що Гітлер веде свою власну політику, і ця політика не збігається з політикою англосаксів, їм треба було зламати дух німців, бойовий дух, повісти на них величезну провину таку космічного масштабу. І вони робили все можливе, щоб він не міг вигнати євреїв з Німеччини. Фактично можна сказати, що Гітлер був змушений Америкою та Британією влаштувати Холокост. Це величезний приклад світової тотальної маніпуляції свідомістю. Через маніпуляції фюрера загинули десятки мільйонів людей. Через сторонній вплив на свідомість ледь не загинув і Сергій Васильченко, коли його начальник примусив чоловіка вжити алкоголь перед тим, як той сів за кермо і потрапив в аварію. Я залишився живим, але після того, як побачив власне обличчя у дзеркалі, пошкодував, що не загинув на місці аварії.
Покінчити життя самогубством. Ось про що тоді думав Сергій. Але, на щастя, все ж зміг опанувати свій відчай.